1 листопада католицька церква відзначає День усіх святих, а наступного дня – спомин всіх померлих вірних. На сьогоднішній день в Римсько-католицькій церкві є День пам'яті всіх святих. Але зазвичай ми сьогодні згадуємо всіх з наших померлих рідних, і тому в церкві ми в особливий спосіб молимося за них, за всіх померлих наших рідних, а особливо в теперішньому часі нам додалися ще душі наших воїнів і невинноубієнних, за яких ми, як християни, маємо обов'язок молитись. Молитва за померлих – це найкращий прояв християнської любові до дорогих нашому серцю ближніх людей, які відійшли у вічність. Молитва за померлих – це означає, що ми насправді християни. Тому що, якщо повернутися в перші віки і побачити, що писали про християн нехристиянські філософи, то вони помічали дві особливості. Перша особливість – це те, що християни мали між собою любов, а друга особливість – те, як вони ставилися до своїх померлих, що вони їх шанували, їх належно ховали і пам'ятали їх після смерті. Для нас це християн означає, що для нас життя не закінчується тут. І ми своєю любов'ю продовжуємо огортати наших померлих, коли вони вже померли і є перед Господом Богом. У цей день в Україні, особливо західній, не лише серед римо-католиків, а й представників інших конфесій, існує традиція відвідувати могили родичів, відправляти там панахиди. Зазвичай християни збираються в церкві на службу Божу, і так само є в церкві є заупокійне богослуження Парастасу, і відвідують надгробки своїх померлих рідних, і там моляться і ставлять символ своєї любові, як свічку і живі квіти. Також пам'ятайте, що у День усіх святих люди максимально намагаються робити добрі справи та займатися благодійністю.